Здорово, Баклан. Що ти запізнюєшся? Та, блін, не міг знайти ніяк носок без дірки. І як знайшов? Ніфіга. Так, гаразд, проходь, я насправді сама тільки прокинулась. Ага, окей. Так, що дивимось? Ну що за питання? Звичайно, супермаму. Ніштяк, давай, врубай. А ти бачив вже минулий випуск про цю маму-блогершу? А, це яка веде лайфблог від обличчя малюка. А бачив, жесть. Ну скажи. А в тебе є щось поїсти? А, так, ну йди на кухню подивись. Ага, чутка. Чіпси будеш? Ну що за питання? Так можна. А, ти? Ну. Що ти чула? Привіт. Добрий ранок, Денис. Вітаю у себе в гостях. А ти чому така нарядна? Хто я? Та ні, я звичайна. Я завжди так вдома ходжу. Насправді тільки от прокинулась, ще навіть не фарбувалася. Ти проходь. Так, я ж зайшов, я думав, ти мені просто конспект віддаси, і я піду зроблю копію. Та навіщо ти будеш гроші витрачати? Заходь, посиди, а я поки швиденько від руки перепишу тобі. Ну, гаразд. Друзі, а ви поки не забудьте поставити вподобайку під цим відео та напишіть в коментарях. А у вас в житті є друг, який вам дуже подобається? От в мене немає, чесно. А що, дивишся? Супермаму? Ні-ні, ти що? Це ж така маячня. Це мама, напевно, дивилася і не закрила. І я взагалі тупі передачі не дивлюся. Я більше люблю, знаєш, там, почитати, музику послухати класично. Серйозно? Ні, я іноді люблю заліпнути на таку якусь дурню. Ні, ну я теж, ну не прям, щоб ніколи не дивлюся. Ну, буває, інколи хочеться просто залипнути. Ось, ти голодний? Та ні. Ну, може, хоча б бутербродик? Ну, добре, можна. Слухай, бутербродів немає, але вже через годину буде гусь з яблуками. Він вже в духовці, це мій фірмовий рецепт. Гаразд, а що там з конспектом? А, точно, я зараз. Здорово, Лерка! Блін, налякав. А що ти тут? А, та в магаз іду. Ця бумага в сральнику скінчилась після твого останнього візиту. Блін, вибач, та це не я, це шаурма. Так, звичайно. А ти куди намилився? Та це йду з хлопцями в настолки грати. Ясно, все задротиш. До речі, бачила тебе в інсті фотка з якоюсь дівчиною. Хто вона? Просто одногрупниця. Так? І що ви з нею, мутите? Та ні. А чого ні? Вона наче така дуже прикольна. Це я не знаю. Так давай мути. Блін, ти постійно один та один. Не знаю, треба діяти. Ну, окей. Лера. Щас кину. О, це ти? А я думав, мені здалося. Так, я. Привіт. А ти що робиш? Ну, я взагалі-то тут живу. А ти? Я не слідкувала за тобою. Я в магазин іду. Тобто, який магазин? На виставку. А, і що за виставка? Туалетний папір від народів світу. Прикольно. А ти тут як з дівчиною, так? Я випадково помітила. А, ні, це моя сестра, вона приїхала в гості. В сенсі, клас, круто, що в тебе є сестра. Ну, ви ж не можете мутити, так? Алло, що ти, голова, як справи? Розмова? Ну, залітаю, обговоримо.
Привіт. Ух, це було жахливо. Як сказати? У апарата. О, ні. Добрий вечір, Денис. Це як якась маньячка. О, як там Оксанка казала. Спомни гавно, ось воно. Ні. Блін, скинув. Може написати йому? Точно. Привіт. Дзвонив. Привіт, що хотів? Ні. Привіт, дзвонив, хочу тебе. Звичайно, чекаю з нетерпінням. Хоча... Привіт, заходь. А привід йому каже: те, що моє прізвище Подушкін, ще не означає, що ви можете спати на моїх парах. Так, а про що ти там хотів поговорити зі мною? А, так от, я ж збираюсь на побачення. Серйозно? З тією самою одногрупницею? Так, ти ж сказала, треба діяти. Ну, я ось дію. Чого? Ну, думаю, може ти щось порадиш, бо я ж в цьому не спец. Куди там піти і що робити? Ну, дивись, для першого побачення підійде просто кафе. Там можна і посидіти, і поспілкуватися. Так ми і так спілкуємось, ми ж одногрупники. Так то одна справа в універі, і зовсім інша на побаченні. Ага, добре. Далі, обов'язково подарую їй квіти. Я знаю, звучить це банально, але дівчатам це все одно дуже подобається. Записав. Так, також будь максимально невимушений, ну, будь собою. Ти класний, і вона має це побачити. Давай не настільки невимушено. Тримай все ж таки себе в руках. Ну, окей. І забула найголовніше. Не треба до неї чіплятися. Це тільки перше побачення. Не треба там лізти цілуватися, очі обійматися. Якщо ви один одному подобаєтесь, це і так трапиться. Все зрозумів? Ага, добре. Ну все, тоді вам щасти, потім мені все розкажеш. Домовились. Дякую, що погодились поговорити. Та немає за що. Там моя кімната, проходь. Про що ти хотів зі мною поговорити? Що в тебе тут відбувається? А? Нічого. А це я тут його займалася, знаєш, медитувала, самопізнання, все таке. Сідай, що ти хотів? Потрібна твоя порада. А, слухаю. Мені дуже подобається одна дівчина. Правда? Ну, так, і ти її знаєш. Та невже? Ти впевнений? Ну, звісно. Вона така розумна. Красива, весела. Продовжуй, не зупиняйся. Коротше. Яна з паралельної групи. Яна, значить? Ну, да, я хочу до неї трішки підкатить. Але, ну, не знаю як. А ви ніби спілкуєтесь, то, можливо, ти мені щось порадиш? Гаразд. Значить, запам'ятовую. Угу. На перше побачення кличе її куди завгодно, але не в кафе. Ну, це надто банально. Краще щось незвичне. Лісопосадка, гаражі, там, кладовище. Що, реально? Та 100%. Треба ж дивувати. Далі, ніяких квітів. Це тим паче банально. Подаруй їй камінь або гілку. Це зараз такий тренд. Окей, добре, що ти про це сказала. Так, ніяких квітів, навіть якщо йдете на кладовище. Добре. І головне, одразу до неї чіпляйся. Ти впевнена? Абсолютно. Дівчата люблять наглих та наполегливих, так що одразу лізь до неї цілуватися, там, хапай за сідниці. Ох, Лірка, я не знаю, чи вистачить мені сміливості, але дякую тобі, я спробую. Дякую, подруга. Нема за що, друг.
Ну, розповідай, як все пройшло? Ти знаєш, непогано. Посиділи, порозмовляли. Так, квіти їй сподобались? Так, дуже. Ну, я ж казала. Так. І що, коли друге побачення? Його не буде. Сенсі, чого? Я зрозумів, що мені подобається інша людина. Серйозно? Ну і хто? Ну, от я сидів на побаченні з нею, а думав про тебе. А, ну логічно. Згадував усі мої поради. Така подобається хто? Та ти, Лєр. Нам з тобою цікаво, весело. Постійно є про що порозмовляти. Ну так, ми ж з тобою друзяшки. А я хотів би, щоб я був для тебе не просто другом. А, зрозуміло. Ти б хотів, щоб ми з тобою стали кращими друзями. Я згодна. Коротше, Лєрка, все вийшло. Лєрка. Я зробив все так, як ти й казала, і воно спрацювало. Я покликав її гуляти в ліс. Ну, квіти не дарував, як ти й казала. Ну, ми пройшлися, змерзли, і потім поїхали до мене додому. Поїхали до мене. Ну, а там вже, як ти її вчила, я поліз цілуватися, а виявляється, вона навіть була не проти. Цілуватися. Тому я відразу приїхав до тебе, аби все розповісти. Відразу до тебе. Що ми тепер з Янкою мутим. Ми мутимо. Лєр, ти взагалі мене слухаєш? Звичайно, я згодна.